Телекомпанія «Ельдана» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Сила добровольців на нараді з громадськими організаціями Черкащини обговорили особливості вступу до гвардії наступу. Черкаські депутати просять уряд повернути доплати військовим, як пройшла сесія міськради. Світло буде завжди. Черкаський онкодиспансер отримав надпотужний генератор німецького виробництва. Воїни світла, воїни добра. Серію воєнних марок уже 23-го року відкрив випуск «Укрпошта» під такою назвою. Зараз про це не тільки докладніше. Триває національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». У її рамках відбулося засідання круглого столу для представників громадських організацій. Учасникам заходу роз'яснили ключові моменти щодо набору, формування бригад, певних обмежень чи заохочень. Ірина Марченко продовжить. Триває набір до 8 бригад гвардії наступу. 6 із них будуть у складі Національної гвардії України, 1 – Нацполіції та ще 1 – в Державній прикордонній службі. Для їх укомплектування залучають добровольців, адже боєць, що має мотивацію та усвідомлює мету, може ефективно боротися, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Акценти зроблені, звичайно, саме на штурмовій, оскільки ми переконливо знаємо, що настає час, коли ми в будь-якому випадку маємо звільнити наші землі. Ті, які нам по праву належать, ті, які наші по всім міжнародним нормам і законодавству міжнародному. І не може будь-яка країна, яка захотіла в одну мить перевернути і поділити світ по-новому, щоб їй дали це зробити. Анкети для вступу до бригади «Сталевий кордон» прикордонної служби вже подали 2000 охочих. 30% від загальної чисельності становитимуть військові, що брали участь у бойових діях на сході України з 14 до 22 року. Окрім фінансового забезпечення від 21 тисячі гривень добровольці отримають. Всі соціальні пільги та гарантії – це медичне обслуговування безкоштовне, кар'єрне зростання, навчання, проходження з різними спеціальностями, отримання відповідної освіти. Також в подальшому, якщо людина виявить бажання, у нас є Національна академія Державної прикордонної служби, якщо людина мотивована в подальшому хоче зростати, вона може подати відповідні документи. Вмотивованість та патріотизм – основні критерії відбору і для кандидатів бригади «Лють» Національної поліції України. Перевірка на судимість, військово-лікарська комісія, тестування рівня фізичної підготовки і обізнаності в законодавстві – усе це потрібно, аби долучитися та відвоювати свої території пліч-опліч із досвідченими бійцями. Бійці, які виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Їх бойовий дух загартовували такі міста, як Буча, Ірпінь, Херсон, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Ямпіль і Бахмут. Підрозділи Національної гвардії, як і решта, отримають сучасні види озброєння. А навчатимуть новоприбулих від 2 до 4 місяців інструктори та командири з бойовим досвідом. Одиночна підготовка, там інженерна підготовка, потім в подальшому колективна підготовка, де будуть проходити стрільби, злагодження підрозділів. І третій етап – це вже ротні або батальйонні тактичні навчання. Тільки після цього, коли вже військовослужбовці опанують тактику дій підрозділів у різних видах бою, вони зможуть виконувати завдання по звільненню наших територій. На цей захід запросили представників козацьких об'єднань, молодіжних організацій, національно-патріотичного спрямування та спілок учасників АТО ООС. Був би на 10 років молодший, сам би подав заявку, каже Іван Хабло, член громадської організації «Холодноярська Січ», де займаються національно-патріотичним вихованням молоді. Ми проводимо національно-патріотичне виховання молоді на історичних подіях, виховуємо їх патріотами, справжніми майбутніми захисниками вітчизни. Гвардія наступу – це прекрасна, чудова ідея, тому що у 2014 році добровольчі загони проявили справжню мужність. Вони показали, якими мають бути справжні захисники України. Почути відповіді на свої запитання прийшла Ірина Ткаченко, голова громадської організації «Тарасів шлях». Організація допомагає захисникам від початку повномасштабного вторгнення. А пані Ірину цікавить, які обов'язки у гвардії наступу зможуть виконувати жінки. З
військовими ми спілкуємося постійно, спілкуємося дуже плідно. І, ну, чесно, от я розумію, що жіночої роботи, якоїсь жіночої допомоги, жіночої логіки там дійсно не вистачає. Особливо в паперовій сфері, то це, ну, взагалі дуже складно. За словами командира військової частини Національної гвардії Олексія Туруна, жінки зможуть надавати медичну чи домедичну допомогу, евакуювати поранених із поля бою, а також бути зв'язківцями, кухарями чи юристами. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Наприкінці січня 2015 року почався наступ ворога на Дебальцевському напрямку. Під час боїв на Дебальцевському плацдармі лише за офіційними даними загинуло 179 українських військових, 110 потрапило до полону, а 81 зникли безвісти. Пам'ять героїв Дебальцевого вшанували 17 лютого у Черкасах. Біля меморіального комплексу пам'яті учасників АТО у 8-му річницю виходу українських військ з-під Дебальцевого згадали тих, хто поклав життя за нашу честь та гідність. Представники релігійних конфесій розпочали захід молебним за здоров'я живих та літією за загиблими захисниками. Воїнів, що під Дебальцево життя своє за волю і соборність України поклали у покої у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні дуги, ні журби, ані зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом і думкою, як благий людинолюбний Бог, прости. Завдяки воїнам Україна тримається. Завдяки їм ми пізнали підступність ворогам, запалились люттю та наснагою обороняти свою батьківщину, сказав владика Йоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський. І закликав вірян молитися за захист воїнів, які зараз на передовій. Давайте ми всі зараз помолимося до Бога, щоб Господь дав перемогу нашим воїнам, щоб зберіг їхнє життя, здоров'я, дав ангелів-охоронців, цих небесних воїнів для нашого земного воїнства. Посадовці, громадські діячі, військові та родини загиблих схилили голови перед героями у хвилині мовчання. Дебальцівська битва стала потужною операцією Збройних сил України, яка продемонструвала стійкість наших воїнів, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Це демонстрація агресору, як ми вміємо боротися за кожен клаптик нашої землі. Ця битва надала можливість у той час стримати великий потуг ворога для захоплення наших інших територій. Ми розуміємо, що стратегічно це була дійсно ключова битва задля того, щоб ми стабілізували ситуацію на той час. Учасник битви Тарас Теліженко згадав події 15-го року. З його слів, тоді військові зупинили російську навалу, аби дати можливість Збройним силам України підготуватися. І вже зараз ми беремо приклад вже з наших дітей, які майже на тому місці знищують елітні підрозділи Другої армії світу. Ми пам'ятаємо всіх, хто повернувся на щиті. Для нас честь служити в Збройних силах України. Ми переможемо. Слава Україні! День пам'яті героїв Дебальцевого став знаковим і для Олени Галви. Хоч її син В'ячеслав Галва загинув у серпні 14-го, серце болить за кожного загиблого захисника. До того ж, молодший син пані Олени зараз також боронить Україну на передовій. Всі дати, які зв'язані з 14-го року з нашими воїнами, які захищали і захищають на даний момент нашу Україну на Сході. От. Для нас це дуже боляче, дуже велика ця сім'я, сім'ї загиблих. І з кожним днем вона увеличується, дуже прикро це осознавати. В'ячеслав Галва був полковником Головного управління розвідки Міноборони України у відставці. На російсько-українську війну пішов добровольцем і став бойовим інструктором. Воїн навчав новачків усьому, що вмів сам. Багато хто з них вдячні пані Олені за сина. Говорили нам большое спасибо, потому что благодаря вашему сыну, его науке, там какая-то у него четырехдневная была подготовка, где он готовил этих воинов, мы вот как бы живы.
понимаете, то есть это для нас, для батьков это было, что его как бы смерть не дарма. Зі слів пані Олени, сім'ї загиблих зараз активно долучаються до волонтерства. Зокрема, плетуть сітки, донатять гроші, збирають та доставляють продукти. Усе це, аби чиїсь діти, брати чи батьки повернулись додому. Хочеться, щоб більше людей, щоб хлопці наші, помимо того, щоб перемогли, щоб вони ще й повернулися живими домой. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Під час сесії Черкаської міської ради народні обранці підтримали звернення до Кабміну, Міноборони та Верховної Ради України щодо повернення щомісячної премії військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень. Крім того, розглянули питання про зміни до бюджету міста, внесли зміни до програми підтримки комунальних підприємств, які належать до критичної інфраструктури. Торік Черкасиводоканал та Черкаситеплокомуненерго використали 144 мільйони гривень. Зі слів Ірини Удот, на цьогорічні потреби водоканалу потрібно ще 44 мільйони, а Теплокомуненерго – 49. За ці кошти будуть придбані когенераційні установки. Також до програми додали ще одне комунальне підприємство – «Черкасиелектротранс». За 35 мільйонів планують купити нові тролейбуси з автономним ходом. Любов Майборода пояснила, чому депутати не проголосували одноголосно. Дуже багато програм. Ті програми, які пройшли встановлений законом порядок розгляду, тобто розглядались в комісіях, депутати могли з ними ознайомитись, вони голосуються злагоджено. А ті програми, одна з них – це капіталізація комунальних підприємств, виділення додатково 400 мільйонів гривень. Була подана в Раду лише 10 лютого, в комісіях не розглядалась. Це я вбачаю в цьому явний лобізм цих комунальних підприємств, тому що депутати не мають звіту, куди 140 мільйонів виділених в минулому році ділося. Дійсно, ці важливі підприємства, але це бюджетні гроші. На сесії міської ради присутні і юні стажери зі структурних підрозділів міськради. Вони поділились своїми враженнями. За ці два тижні я дізналася зовсім з іншої сторони департаменту, чим він займається. Я дізналася секрети департаменту, чим він займається конкретніше, тому що освіта – це таке загальне, а в освіті лежить дуже багато всього. Сьогодні я вперше на сесії, і це надзвичайний досвід. Нас запросили на сесію, щоб отримати більше інформації саме із початкових уст. От. І це насправді дуже хороша можливість, тому що ми насправді бачимо, що як є, як все працює, і від нас не приховують ніякої інформації. Це дуже цінується від нас. У міському бюджеті для підтримки силових структур передбачено 300 мільйонів 700 тисяч гривень, із них 100 мільйонів для Збройних сил України. Було багато протиріч та спорів, проте одноголосно депутати проголосували за звернення щодо повернення премій військовим. Звернення депутатів Черкаської міської ради до Кабінету міністрів України, Міністерства оборони України та Верховної Ради України щодо повернення щомісячних премій військовослужбовцям. 1 лютого 2023 року рішення Міністерства оборони України було скасовано щомісячні премії військовослужбовцям в розмірі 30 тисяч гривень. Знімати 30 тисяч гривень премії, на нашу думку, не можна з багатьох причин і, найголовніше, через недостатнє фінансування армії. Командир бригади тероборони Черкаської області Анатолій Стуженко звернувся до депутатів та громадськості з проханням підтримувати військових. За його словами, наразі тероборонівцям, які воюють на фронті, необхідні мавіки та старлінки. На сьогоднішній день в бригаді дуже великі втрати. Кожен військовослужбовець України, загинувший, це велика втрата для України, сім'ї, для громади. Без вашої допомоги дуже тяжко. Техніка, вона гине, засоби зв'язку виходять з ладу. І поповнення, ви розумієте, якщо немає, тоді є. Якщо не забезпечене підрозділ управління, то гинуть люди. Пам'ятаємо, завдяки військовим у нас є сьогодні, тому допомагаємо та працюємо на перемогу разом. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Черкаський онкологічний диспансер отримав чергову допомогу від закордонних друзів, цього разу енергетичну. Надпотужний дизельний генератор завдяки діяльності міжнародної благодійної організації «Ротарі Клуб» передали медикам колеги зі Сполучених Штатів. Детальніше Владислав Бедренець.
У Черкаському онкологічному диспансері встановили сучасний дизельний генератор. Агрегат здатний видавати в мережу напругу, якою можна повністю забезпечити декілька корпусів медичного закладу. Вмикається він за лічені секунди після відключення електроенергії. Автоматично. Це особливо важливо під час складних операцій, які проводять у закладі. Адже інколи затримка навіть у кілька хвилин може коштувати пацієнту життя. Його потужність 140 кВт, виробництво Німеччини, і він забезпечить всі наші потреби. Завдяки ньому будуть йти безперервні операції і палатний корпус. Це вже другий генератор, який нам подарував роторі-клуб. Один з них менш потужний, 20 кВт. Він забезпечує потреби лабораторного корпусу. А цей генератор забезпечить потреби основного палатного корпусу і частково хірургічного корпусу. Потреба в такому обладнанні була дуже гострою. Старий радянський дизельний генератор, яким обладнаний черкаський онкодиспансер, хоча й в робочому стані, але вже давно відслужив своє. Він споживає велику кількість пального і потребує складної процедури для запуску. Тому медики підсилювали його більш сучасним обладнанням, яке теж отримали завдяки благодійникам з Ротарі. Але остаточно питання це не вирішувало. Що диспансер зараз працює в такому надпотужному ритмі. У нас ще ніколи не було в історії, нам уже скоро буде 70 років закладу, але ще ніколи не було такої потужної роботи, як відбувається в останній рік-два. Навіть коли була епідемія ковіда, ми не те, що не зупинялися, у нас обсяг роботи збільшився. Зараз з початком воєнної агресії, військової агресії, у нас ще більше стало роботи. То в нас деякі корпуси, скажімо так, не повністю забезпечені електроенергією навіть від генераторів. Тому нові генератори, які нам дають благодійники, низький йому клін, нам дуже допомагають. І ми тепер можемо вже конфігурувати електропостачання в залежності від важливості, від необхідності тих задіяння тих чи інших корпусів, відділень, центрів і так далі. Допомогу з обладнанням, критично необхідним для закладу, надала міжнародна благодійна організація «Ротарі». Сучасне обладнання, що здатне допомагати медикам рятувати життя, ротарійці передають не вперше. На сьогодні передано тільки медичним закладам вже більше 200 потужних генераторів, в тому числі «Ротарі клуб Черкаси». Тут в Черкасах також дуже активну участь приймає, тому що у нас один з основних гуманітарних складів в центрі України знаходиться. І от знову ж таки, в черговий раз, звичайно, хотіли допомогти і Черкаському обласному онкологічному закладу, тому що тут дійсно проводяться унікальні операції, є потреба безперебійного використання електроенергії. Енергетична допомога, яку надають українцям сьогодні, це ще один доказ того, що ми не лишилися наодинці з нашим ворогом, а значить, обов'язково переможемо. І вклад небайдужих людей у цю перемогу не менш важливий, ніж будь-який інший. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільда». З початку лютого в обласному центрі почали видавати картки містянина, за допомогою яких наразі можна оплатити проїзд у громадському транспорті. Згодом для власників таких карток планують розробити низку бонусів. Юлія Дзюбло знає більше. Карта «Черкас» – це спільний проєкт міської ради компанії Smart Ticket Technology, яка виграла конкурс та банка-партнера. Це черговий етап реалізації транспортної реформи у Черкасах, розповідає Сергій Тищенко. Наразі видано майже 3000 карток. Карта була для початку як картка, як проїзний квиток, яку ми хочемо втілювати, щоб ця карта була проїзним квитком абсолютно на всі види транспорту в перспективі. Нині втілюється перший етап цього масштабного проєкту, тому поки що власники зможуть користуватися ними як проїзним документом. Керівник банку-партнера каже, у відділенні черга охочих отримати картку, розписана на тиждень. Унікальність її в тім, що вона є, перш на все, проїзний документ, на друге – це платіжна карта міжнародної системи Visa. Вона може перечисляти туди кошти, вона може отримати пенсію, вона може отримати заробітну плату, вона може отримати різні соціальні пільги, які буде надаватися містам, також як і пільги по проїзду, що є, чи буде для певної категорії громадян пільгову категорію, вони можуть використовувати як безплатний проїзд. Пан Петро прийшов отримати карту черкастя. Дізнався про неї від сусідів. Зізнається, поки не знає, які саме пільги будуть. Читаю, банки безкоштовні якісь обслуговування. А що там? А що за обслуговування, я ще й не знаю. А звідки взагалі дізналися про неї? Сусіди сказали, а так ми й не знали.
бо так, ви так не знали, що її отримуєте і для чого вона ще. Що ми не розібралися. Так, всі отримують, то і ми прийшли отримати. Просто цікаво, чому ви вирішили отримати карту містянина? Які пільги вона дає, можливо, знаєте? Без поняття. Да, без її отримують, і ми прийшли, та й все. Пані Людмила записалася в чергу на отримання картки містянина. Жінка розповідає, подібне бачила у Києві. Вважає, що картка додасть зручності. Вважаю це нормально. Наприклад, у мене дочка в Києві, то я от до них їздила, там у них вже така льгота введена, і там вже їздять. Да. Ну, у них і проїзд у тролейбусах дешевше. 8 гривень. Ну, а в нас 10. Ну, і то, там тільки київляни по цій карточці, а я вже приїхала, то дочка каже, мама, за тебе треба платити. Картка черкасця є платіжною. Нею можна оплатити подорож через валідатор. Розробники вже працюють над створенням мобільного додатку та ведуть перемовини із підприємцями міста, аби ті надавали знижки для власників карток. Вони будуть отримувати там пільги, тобто від 5 до 10% буде повертатись кешбек на карту, люди будуть купувати якусь продукцію, яка коштує, ну, а всі там підприємці, аптеки, інші установи, там заклади, деякі там, наприклад, той же зоопарк, можливо, там, ну, дуже багато, ми зараз просто, коли вже її наповнимо, хоча б на першому етапі, ми потім це все будемо презентувати. Зараз воно все в процесі йде, але наша якби головна мета, щоб це був і проїзний квиток, і карта розрахунку, і картка, яка має безпосередньо безліч переваг. При відкритті рахунку карта йде з нульовим балансом. Власник самостійно може поповнити її. Це можна зробити безкоштовно у відділеннях банку та в терміналах. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». Цього тижня у Черкасах поліцейські затримали 29-річного чоловіка, який вбив родичку заради грошей та викрав її автомобіль. Резонансна подія трапилась 10 лютого у Гельмязіві Золотоніського району. Тіло 38-річної жінки виявила місцева мешканка. Місцева мешканка була вбита із застосуванням твердого тупого предмету. Причина смерті настала негайно на місці вчинення кримінального правопорушення. Місця мешкання останньої зникла значна сума грошових коштів у американській валюті. Оперативники з'ясували, що до потерпілої навідувався племінник чоловіка, який знав, що в будинку зберігається значна сума коштів в іноземній валюті. Жінка збирала їх, щоб виїхати до сина з чоловіком. Під час проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено місце знаходження зловмисника, який після скоєння кримінального правопорушення заволодів грошовими коштами, а також транспортним засобом, належним останній, і переховувався на території міста Черкаси. У Черкасах молодик розважався з друзями в орендованій квартирі. Його затримали, відтак виявили та вилучили 6,5 тисяч доларів та 62,5 тисячі гривень, які, ймовірно, належать потерпілий. У скоєному вбивстві він зізнався. Закинув топора, з цієї сторони заліз через забор. Далі пішов з пістолетом, заховався тут за углом. Покажіть, будь ласка, куди ви саме наносили удари? З крові. Зловмисникові повідомлено про підозру. Наразі він перебуває у СІЗО. За скоєне йому загрожує позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Серію воєнних марок уже 23-го року відкрив випуск «Укрпошти. Воїни світла. Воїни добра». 5 марок нового блоку присвятили дорожникам, зв'язківцям, енергетикам, водопостачальникам і газовикам. Усі вони – воїни невидимого фронту, які не дозволили Росії занурити Україну в темряву та середньовічні умови. Символічно, що перша марка блоку під назвою «Дорожники», яка відкрила цьогорічну серію, стала 2023-ю за порядковим номером. Випуск «Воїни світла», «Воїни добра» та конверти виконали в темно-синіх кольорах та додали акценти – вогники світла, що перемагають темряву. Таке оформлення сприяло створенню унікального штемпелю першого дня, розповідає фахівець відділу філателії та преси Черкаського поштамту Ігор Нагулін. Традиційно марки гасили чорними штемпелями. Тому що вони були на темних, не дуже помітні, то цього разу вирішили зробити штемпель білого кольору. Наклеюються от, і тоді от штемпелюються цим от білим штемпелем. Особливістю випуску є й те, що на ультрафіолетовому світлі блок має світитись. Вартість одного – 90 гривень, а придбати можна 5 марок. Коли продається блоками або малими аркушами, то в них всі марки от різні.
Тому вони продаються лише разом і не відокремлюються. Марки однакові всі, то тоді можна відокремлювати. Тираж блоку – 300 тисяч примірників. А створив ескіз автор випуску «Пес-патрон» Олександр Нікітюк. Філателія – нове захоплення для пана Ігоря. Раніше він колекціонував монети. Коли війна почалась, певний період, ну, не виходило. Ну, на Черкаси монети майже не доїжджали. І тут почались марки. Ну, так хобі схоже, то перейшов на марки, а тепер стараюся і нумізматика, і філателія. Попри короткотривалість хобі, колекціонер зібрав майже всі воєнні марки. Нова ж зацікавила пана Ігоря своїм оформленням. Такі марки, які не дуже подобаються, а це саме оформлення. Я не пам'ятаю, хто художник, але зроблено красиво. Ну, ще підсадив родичів, то тепер приходиться купляти на родичів. Поповнити власну колекцію прийшов Віталій Чернуха, який очолює громадське об'єднання колекціонерів Черкащини. З його слів, від початку випуску українських марок у 91-му такий бум уперше. Ну, як на мене, це дуже позитивне явище. І за чого? Із-за того, що під час реальної війни, поганих умов, слабого фінансування, і коли люди збирають марки, звичайно, роблять допомогу Збройним силам, це йде на користь і людям, і державі, і духу нашого народу. Закарбувавши подвиг енергетиків і комунальників, «Укрпошта» виражає вдячність та захоплення майстерністю бійців невидимого фронту, яких українці побачили у найтемніші часи. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.